Центр Вінниці, вулиця Соборна, рух тут перекрито. Працівники Зеленбуду, засипаючи землю під нові дерева, знайшли гранату часів Великої Вітчизняної війни. Про те, що привезли її власноруч, зеленбудівці геть не здогадувались. Кажуть, родючу землю беруть на території власного підприємства. Там вона заготовлена заздалегідь. Рано трактористу дають указання, що загрузи машину попутно, щоб він... Так, у нас вчора було дві ями викопані. Я взяв одразу на дві ями такого. Потрошки почали висипати хлопці. Першу висипав, не досипав, почав другу висипати. Висипав, від'їхав, хлопці кажуть, ти кажуть, гранату приніс. Кажу, як гранату приніс? Дика я подивись, виходю, дивлюся, під дерево положили. Помітив гранату Микола Слободяник. Якого саме вона типу, не знає. А от те, що небезпечно, зрозумів одразу. Я ж не воював, я ж не знаю. Ну так розрізняю, що граната, бо ж в армії то служив. Сапери, які прибули на місце виклику, визначили – це ручна граната F1. Кількість осколків – 300. Максимальне ураження – в радіусі 200 метрів. Знайшли гранату F1 в кінцево-спорядженому стані з запалом. Вона була ще небезпечною. Після її транспортування вона була знищена на майданчику в селі Якушниця. Рятувальники перевірили ґрунт, який залишився в машині, та той, що вже засипали в ями. Більше жодних небезпечних знахідок. А от на базі Зеленбуду в заготовленій землі знайшли ще один набій для зброї. Де саме взяли ґрунт, на якому вродили життєво небезпечні плоди, зеленбудівці не знають. Кажуть, везуть потроху звідусіль. Наразі рятувальники заборонили використовувати його на території міста. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».